рамках дії закону про декомунізацію вулиця Туряниці в мікрорайоні Росвигово відтепер носитиме назву Романа Шухевича. Шухевич – знакова постать в історії України. Його життєвий шлях і боротьба повинні слугувати прикладом для молоді, особливо у час, коли на сході країни йде війна, наголосив Геннадій Москаль. 30 червня Роману Шухевичу виповнилося б 110 років. Саме тому цього дня губернатор урочисто відкрив табличку з назвою перейменованої вулиці. В 1939 році, коли на Закарпатті постала Карпатська Україна, Шухевич добрався до Хуста і разом з соратниками створив Генеральний штаб національної оборони. Він займався поповненням Карпатської Січі, тренував січовиків, організовував фінансову допомогу молоді державі. Шухевич мужньо воював за наш край, був учасником битви на Красному полі. Нагадаємо, розпорядження про перейменування вулиці губернатор підписав ще у квітні 2016 року, яке вчасно не виконали. Геннадій Москаль пояснює, нову назву не внесли до національних інформаційних систем, оскільки нібито до виконкому Мукачівської міської ради надійшли звернення жителів міста, які були проти зміни назви вулиці. Вони написали, що просимо не вносити поки дані, тому що це визове не ту реакцію населення, люди дуже незадоволені, пишуть нам письма. Ви бачили, якби хтось був незадоволений, то, мабуть, би сюди абсолютно прийшов. Ця афера скрилася. Аби з'ясувати, на чиєму боці правда, звернулися до жителів вулиці. Ні, я не була проти. Правду сказати, я не чув такого, щоб говорили, що переміна. Знаєте, що недовольні, що потім проблема з тим, що треба все, адрес, не повністю переписувати там і електрику, і газ, і бить туди-сюди, стояти в очередях. Хто не виступав проти? Тим більше всі знали, що губернатор приїде сьогодні. І що тут є, бачите, що хтось є тут, якісь транспаранти, щось люди є. Варто додати, на одному з будинків досі висить табличка зі старою назвою вулиці Івана Туряниці, який з 1946 по 1948 рік був першим секретарем Закарпатського обкому комуністичної партії та членом ЦК Компартії України.